Якщо о 7:00 деякі люди тільки прокидаються або ще й сплять солодким сном, то у цих будиночках біля Луцького стиру вже людно. Адже саме тут проводять важливий ранковий ритуал. Це загартовування холодом. Хоч на вулиці -3 і від незвички мороз, здається, пробирає все тіло, затятих моржувальників це не лякає. Кожного дня на світанку вони приходять сюди, кажуть, аби оздоровитися. Життя зараз, ну самі знаєте, досить складне і емоційне навантаження і так далі. І хочеться якоїсь гармонії, якоїсь нірвани. А водичка того додає, вона забирає весь негатив. Найтяжче – це залізти в воду. Це найтяжче – залізти в воду, дійти до неї і зануритись. На пляжі збираються і початківці, і досвідчені плавці. Усі один одного вже добре знають. Існує навіть асоціація місцевих моржів. Ігор Лащук починає свій день із холодних купань вже більше 15 років. Без загартування, каже, нині й не уявляє свій ранок. Навіть ніколи не думав, що колись почну моржувати. Приїхав літом з моря, а хлопці знайомі тут займалися. І разом почали плавати. Ну і коли вже почалися холода, говорю, треба, мабуть, закінчувати. Вони говорять, ми тільки починаємо, відкриваємо сезон. І так за компанію. Тож за компанію це стало для Ігоря способом життя. Тепер він ділиться головними секретами правильного моржування із нами. Якщо тіло буде, скажімо, не зігріте, то в воду не бажано лізти, тому що це буде занадто великий стрес для організму. Бажано спочатку зробити зарядку, пройтися по парку, пробігтися. Тоді вже можна заходити у воду, але робити це слід поступово. Окрім правил, у багатьох моржувальників є і свої ритуали. Молимося, заходимо в воду, виходимо здоровими. Наприклад, я навіть звертаюся до води і прошу: водичка, сестричка, допоможи мені, всій моїй родині бути здоровими, цілими, крепкими. І ми після того, як виходимо з води, один другому кажемо золоті слова: з ціленням вас, хлопці і дівчата. Момент найбільшого адреналіну зауважують лучани з занурення. Опісля відчуття переповнюють і дають заряд бадьорості та сил на весь день. Ви бачите, аж пара з мене йде. Не жарко зовсім. Тепленько, тільки дуже швиденько треба вдягатися і розтиратися. Це треба просто себе настроїти, а вже потім воно йде так, що тебе вже тягне до тої води. Якщо ти день не пройшов, то вже таке враження, що ти щось цей день не прожив. Лікарі кажуть, що регулярне моржування може бути корисним, втім не для всіх. Тому, якщо хочете спробувати, спочатку пройдіть обстеження. Людям з гіпертонічною хворобою, які мають проблеми інфекційного генезу, які мають проблеми зі щитовидною залозою, моржування протипоказане. Найоптимальніша пора для початку моржування, каже лікарка, це осінь. Після літа організм насичений вітамінами, багато вітаміну Д, багато теплого сонечка. І можна якраз з вересня місяця, коли ще оці немає різких перепад температур, потрошечки адаптуватися. Тобто температура води повинна поступово зменшуватися, а не різко занурюватися в холодну воду. Можна починати з вологого обтирання, прохолодного душу чи прогулянок босоніж по росі чи снігу. Якщо підготовка була успішна і ви починаєте регулярне моржування, лікарі радять пам'ятати, що купатися у холодній воді не можна більше 3 хвилин. І змочувати волосся також не рекомендують. Ангеліна Гущина, Олександр Садовник, 12 канал.